Богдану Сендецькому 89 років. Чоловік працював вчителем історії в Путуторській школі понад 30 років. Пам'ятає, як в далекому 1968 році в селі відкрили навчальний заклад. Каже, пишається тим, що його учні отримували знання саме тут. Адже сьогодні школа є однією з кращих у Бережанському районі. Завучем працюю від 68-го року. Це тоді ще була 7-річна, потім 8-річна школа. Ну, а тепер потім стала наче середня. Ну, кажуть, я був першим завучем, 30 років працював. Старався завжди допомогти, зробити, щоб він дійсно був справжнім вчителем. Бо треба було відвідати уроки і так далі. Так я і працював. Директор Ольга Полік розповідає, Путуторська школа однією з перших в області стала опорним навчальним закладом. Завдяки освітній реформі вдалося оновити матеріально-технічну базу, перекрити дах, замінити вікна і провести опалення. Також у школі планують зробити профільні класи. На сьогоднішній день, власне, у Путуторській школі є 116 учнів, а з філіями 200 учнів. Найголовніше – дах. І ми маємо його, тому щоб і було і ремонт зробити, і щоб і обладнання, і оснащення кабінетів. І найперше, що ми зробили вже, коли ми стали опорною школою, ми перекрили дах нашої школи. Також у нас встановлено нове опалення. У цьому році ми одержали новий автобус на 31 місце. Надалі в районі планують створити ще декілька опорних навчальних закладів, каже начальник відділу освіти Бережанської райдержадміністрації Наталія Бабій. Адже досвід Путуторської школи показав, це дає нові можливості як для учнів, так і для шкіл. Єдиний мінус реформи – не всі школи готові стати філіями і понизити свій ступінь. Є в нас наразі три школи, які виявили бажання і готовність в тому, що вони готові стати також опорними закладами на той чи іншу територію. Наразі ми тільки плануємо проговорення і оголошення конкурсу щодо проведення таких закладів якби на визначення їх опорності. Ну і найбільш, напевно, гостра проблема – це згода інших філій, ну, понизити свій ступінь, понизити ступінь, піти, як кажуть, дочірньою до головного закладу. Якщо цей бар'єр буде врегульований і реально філії зрозуміють, що вони виграють, то я думаю, що в нас буде ще не один заклад. Серед учнів та випускників Путуторської школи – два чемпіони України з волейболу Віталій Ухман і Назарій Лазука, а також Оксана Карпишин, яка здала зовнішнє незалежне оцінювання з математики та української мови та літератури на 200 балів. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.